Важко уявити, що при такому рівні інтеграції цифрових послуг в сучасне життя українців, незважаючи на воєнні реалії, перелік послуг, які надається Дією, лише розширюється. Що ми з вами будемо ходити по виборчим дільницям, шукати бюлетні і підписувати їх. Це трошки буде виглядати дико. Всі сходяться на позиції, що цифрове голосування, в тому числі Дія, мають бути задіяні на наступних виборах. Це обговорювалося і до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого, і тим паче зараз. Це питання вирішує всі попередньо озвучені проблеми. І проблеми голосування ВПО, і голосування українців за кордоном, і голосування мобілізованих українців, і всі решта питань.